29 серпня обіймалося життя 22-річного слідчого Бродського відділу поліції Ярослава Мелисенка. Висловлюємо найщиріші співчуття рідним. Вшанували героїв, які полягли днями на сході. І одразу приступили до сесійних питань. Традиційно розпочали з депутатських запитів, один із яких передбачив виділення коштів у сумі 550 тисяч гривень для закінчення капітального ремонту другого поверху Олешницького ДНЗ номер 2 Виноградівського району. Прохання звернутися до Кабміну озвучив Петро Добромільський. Після чого в залі розгорілася дискусія з приводу питання створення територіальних громад. Останні 5 днів назад у нас у Білковому селі були зібрані збори села стосовно питання існування МРК. У нас делегації приїжджають, які нічим не закінчилися. Я би попросив вас всіх звернутися, а також звертатися в Київ для того, щоб виділили кошти на фінансування цих потреб. Що отримала об'єднана територіальна громада Ільшанська? 442 тисячі. З кабінету міністру, з державного бюджету на допомогу. Ну що це що? На 100 метрів дорог? Давайте якось дивитися, не йти на поводу популістів. Згодом депутати підняли і питання відповіді з Верховної Ради на депутатські звернення обласних обранців. Коли на ваше звернення, яке адресоване Верховній Раді чи Кабінет міністрів, дає відповідь громадська організація. Коли ти повторно звертаєшся до Ради, що то неправильно, дає відповідь податкова. Ну що це таке? Приступили до питань запланованих. Ухвалили програми у галузі підвищення рівня безпеки дорожнього руху у Закарпатській області на період до 2020 року. Із розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення на 2019-2022 роки. Вирішували і долю Невицького замку, на який чекає реставрація за 11 мільйонів гривень. Є вірогідність, що ця пам'ятка може бути недоступна туристам, тобто там треба вживати заходи. Але тільки власник може робити там якісь певні речі, то зрозуміло, що стоїть завдання якраз зареєструвати право власності. І сьогодні на сесії обласної ради обласна рада доручила здійснити такі дії. Під час засідання ухвалили рішення довиділити кошти для підвищення ефективності функціонування Закарпатського обласного комунального підприємства ЗОКП «Міжнародний аеропорт Ужгород». Ми довиділили кошти для функціонування аеропорту. Надіємося, що до кінця цього року все-таки Кабінет міністрів, безпосередньо Міністерство інфраструктури дотримає своїх обіцянок, і ми будемо мати функціонуючий вже аеропорт, оскільки на даний момент вони тільки живуть за рахунок коштів обласного бюджету. Скільки коштів довиділили? 1,5 мільйона гривень. Окрім того, призначили нового виконуючого обов'язки директора аеропорту Ужгород. Ним став Ліса Руслан, заступник директора з виробництва. Загалом депутати розглянули 24 основні питання та 6 звернень до вищих органів влади.